Це одне з найгустріших питань в дискусії в американському суспільстві, в Сполучених Штатах Америки. Більш того, це дуже гострий предмет дискусії в багатьох європейських державах, і навіть в Канаді, де я був перед тим. Бо дуже багато європейських держав і Канада готові приймати рішення стосовно надання Україні летального озброєння, оборонного озброєння, але усі чекають остаточного рішення Сполучених Штатів Америки. І тому в Сполучених Штатах Америки я зустрічався з високопосадовцями і в Пентагоні, і в Раді безпеки, зустрічався з Нуланд, і там це дуже гостро питання піднімав. Окрім того, я привіз об'єднаний, узгоджений всіма силовими відомствами список того озброєння, яке в Україні потребує, де є вказано і летальне, і нелетальне озброєння. Ми змогли технічно обговорити нелетальне озброєння, де йдеться про радари по виявленню вогневих точок противника, де йдеться про безпілотники, де йдеться про захищений радіозв'язок, про ремонт деякого нашого обладнання. І можу сказати, що з цього приводу фактично питання є вирішене. Але що стосується летального озброєння, це рішення політичне. Воно сьогодні лежить на столі президента Сполучених Штатів Америки. І дивна річ, і демократи, і республіканці є повністю єдині в цій позиції. Але, на жаль, ми чекаємо рішення Білого Дому. Я сподіваюся, що воно буде з дня на день.